музичні подорожі разом зі студентами Академії культури і мистецтв вирушили глядачі філармонії. На сцені з благодійним концертом виступали два колективи закладу – оркестр та ансамбль «Субіто». Музиканти хвилюються, хоч і ретельно готувалися до виступу. Якось скрипалька Дарина, попри те, що грає вже понад десяток років. А є такі легкі твори, якщо ти їх знаєш, то тобі вони легко вчуться. На сьогоднішньому для мене, я дуже люблю грати в оркестрах, в ансамблях, тому для мене це дається легко. Сьогодні у нас будуть звучати як «Намисто», так і «Переніця», це дуже буде веселий такий твір. Зможете побачити його, і ви після нього будете вражені. Також у нас є єврейська пісня та угорська. Ми дуже довго готувалися до цього концерту, і ми дуже хочемо, щоб наших глядачів після концерту був дуже гарний настрій. Ми постараємося, щоб він був хороший. Цей концерт у нас є благодійний, він усі кошти з нашого концерту підуть на ЗСУ. Майстерність та віртуозність показали не тільки початківці, а професійні музиканти філармонії, що підвищують фах у виші. Досвідчений трубач Мілан Гренцер на сцені вже почувається впевнено. На сьогоднішньому концерті буде дуже багато творів, дуже цікавих, буде від двох колективів. Від колективу «Субіто», керівник якого є Євген Володимирович Ценко, і також ансамбль Академії культури і мистецтв, також під його керівництвом. Викладачі академії на сцені разом зі студентами. Творчий тандем має гарні результати. Про це свідчать оплески глядачів концерту. Це плідний результат нашої роботи за весь рік, бо дійсно колектив цей є досить молодим. Тут зібрані студенти різних курсів не тільки ФПО, але ще і бакалаврату. І тому в першу чергу ми сподіваємося, що цей концерт сподобається глядачам, оскільки ми підготували до сьогоднішнього концерту такі концертні, я б сказала, твори, які гарно слухають. Вони не є легкими в виконанні, але дуже гарно слухаються. Цей оркестр створили ми на початку вересня, майже 8 місяців. Всю цю роботу, яку ми зробили, ми хотіли би показати наш такий невеличкий результат нашої праці. Це звітний концерт нашого ансамблю і оркестру. Захід проводиться на підтримку ЗСУ. Усі кошти з продажу квитків концерту підуть на потреби захисників.